Це хвилина мовчання біля стели героїв. 10 ранку на Майдані Незалежності у Хмельницькому зібрались військові родини загиблих на сході бійців, жителі обласного центру. В руках тримали портрети загиблих за незалежність. Духівник обласного центру АТО, протоієрей Православної церкви України Олег Макаровський каже, місія церкви – надавати духовну підтримку родинам загиблих. Ця рана, ця біль на все життя. І з нею цим людям треба жити, навчитися жити. І дуже добре, коли є поруч люди, які допомагають їм крокувати по життю. І вони, як ніхто, напевно, потребують від нас тої опіки духовної, підтримки, духовної любові. Ось, і ми їх обнімаємо молитвою, обнімаємо своєю духовною молитовною пам'яттю, що їхні діти, їхні батьки, які сини, доньки, які полегли за незалежність і територіальну цілісність України, вони зробили велику жертовну справу. Керівник Всеукраїнської громадської організації «Ветеранське братерство» в Хмельницькій області Микола Зазуля додає. Вони, в принципі, найбільше переживають. Ну, жінки скучають за своїми чоловіками, матері за дітьми. Але ми розуміємо те, що вони загинули за нашу країну свідомо. Їх ніхто не заставив це зробити, не за якісь там вони матеріальні цінності. Вони йшли туди свідомо захищати нашу державу. Також і ми могли загинути, і ми це прекрасно всі розуміли. Буває, що тягне туди, бо там більш легше в тому плані, що там все зрозуміло. Там свої, тут свої, там чужі. То ворог, тут наші. Через то так. А сюди, коли приїжджаєш, стикаєшся з такою позицією нерозуміння людей. А це алея слави на Раковському кладовищі, де поховані загиблі на сході військові з Хмельницького. Коло кожної могили рідні і близькі. Сьогодні тут правлять загальну панахиду. Всі святі твої спочивають, і нині повсякчас і на віки віків. Тут похований загиблий на сході Максим Яровець. Йому було 21 рік. Лейтенант, командир роти. Біля могили єдиного сина його тато Олександр. Каже, приходить сюди щодня. Я прошу вибачення в нього, що він загинув, а я живу. Додає, син мріяв бути військовим. Навіть прізвище змінив на прізвище дідуся. Повертався з розвідки, не дійшов 500 метрів до своїх. Підірвався на мені. Капелан Петро Попадюк каже, присутній тут з отцями капеланами представників різних конфесій, які є у Хмельницькому. Ми сьогодні присутні, щоб цей смуток, який є в серцях рідних і близьких, також розділити з ними і подякувати їм, що вони виховали тих, хто став за першим покликом на рубежі оборони. Донька загиблого Валентина Коваля розповідає, батько загинув з автоматом в руках під час бою. Він був командиром відділення, і приїжджають хлопці зі всієї України тут на коліна до нього, тому що наскільки він був добрим, він просто відчував, що він потрібен там, і завжди йшов знову. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.